Слава Богу, брати і сестри. Як ви розумієте, що робиться зараз на Україні. І знаєте, я роблю на роботі з американцями, і кожен день приходиться спілкуватися. Вони дуже сильно переживають за Україну. Кажуть, що ми молимося з вами, переживаємо, і просимо, і подивіш. Схиляюсь, Господь, перед тобою. Так хочеться, щоб ти нас почув. По цій світі не даюсь спокою, немов свершаєш ти уже свій суд. Ти сам торкнувся нашої країни, свідомість українців сколихнув. Хтось затремтів, упавши на коліна, а хтось збирає ненависть і злобу. Ти нас навітав, так ми провинились, давно країна тоне у гріха, і твої діти наші розгубились, самі забули про Господній страх. Ти дав свободу, і нам добре стало, втихнулось вільно, утисків нема, пащання поклонятися пропало. Такий мізерний, вітаємо для тебе час. Нам лінь порою стати на коліна, вели не вистачає на молитву нам. Колись годинами стояли на камінні, і дні, і ночі були в молитвах та в пустах. Нема пащання, часто Біблію відкрити, ми забуваємо, що усе нас хліб, і ним одним ми зможемо вічно жити, лічити мутро наші дні сімні. Любов ту першу майже затоптали, і щира ревність штугля наш шторм. Ми й не помітили, як усе пропало, і десь далеко залишився по. Ми провинились, Господи, помилуй, допоможи підняти суєти, Господь. Ми молимось за нашу Україну, і з цього стану вийти, помоги. Ти нас караєш, так ми заслужили, свободу цінувати не змогли, так мало справ призначений зробили, а насіваємось твоїми дітьми. Гадали ми, що так повинно бути, дорога в небо якось приведе. Ти мусив Україну сколихнути, що ми пізнали справжнього тебе. Щоб зрозуміли, в чому помилались, країна потопала у вогні, братерська кров невинно проливалась, щися вітали люті молоти. Там чувся постріл, чути крик дитячий, рітає мама, син не повернувся, а твій народ, молитви ревні ставший, благає, Боже, спокій нам даруй. Ми молимося за нашу Україну, допомогти лиць можеш ти, один поглянь, Господь, ось діти на коліна, війни страшної, і нам тут не допусти. Дай, Господи, щоб кожен із нас свої відносини з тобою зрозумів, схилившись перед тобою на коліна, у тебе, Боже, прощення просив. Ти не даремно нам все допускаєш, та є ж можливість виправити стан. Ти покаяння нашого чекаєш, своє змінити грішне життя. Щоб ми навчились знову так любити, горіли у твої святі трута. Ми мусимо по правці віри жити, щоб ти віднівся в кожному із нас. Дай цінувати, Господи, свободу, використовувати правильно свій час, небесним світлом бути для народу, загиблі душі вести до Христа. Ми мусимо стояти на коліна, хто, як не ми, країну піднесе. Насильний і могутній в руках молитви, хто людей до Бога грішний приведе. Ми просимо тебе, прости, помилуй, небесний мир свій, Господи, даруй, щоб зрозуміла сила Україна, твій для народу справедливий суд. Ми молимося нашу Україну, помилуй добрий пацьку наш народ. Ми каємось, потверто зрозуміли, що ми без тебе є ніхто, Господь.
І нам лиш ти потрібний, добрий Боже, лиш ти, оти нам допоможеш. Ми молимося за нашу країну, благослови наш український край. Амінь.